такі дати, які нас можуть сплатити і зібрати разом. Це рік минув з того часу, як ми збиралися також з цього основного приводу. Дуже багато значить цей рік для країни, для кожного з нас. І те, що відбувалося тоді і зараз, воно показало, ми пережили випробування диктатурою, а зараз ми переживаємо випробування демократією. Якщо ми це будемо робити, так, журналістика чернівецька, вона так само буде залишатися зубатою і монолітною. Давайте все-таки будемо в пам'ять, ну, про Гію, триматися, дотримуватися канонів професії і триматися в групі, бути солідарною. Цього року є інформація, що загинуло 7 журналістів. 7 наших колег загинули при виконанні своїх службових обов'язків. А скільки було поранено, а скільки було побито, а скількох журналістів були побиті камери, відібрані флешки, відібрані карти пам'яті. Це говорить про те, що правда при тому режимі, правда при будь-якому режимі не завжди була в фаворі, ніхто не любив того, що ми з вами говоримо. Ситуація, як говорив Вадим, сьогодні не краща, тому що сьогодні теж намагаються десь і гинуть, і б'ють журналістів. Але те, що ми повинні з вами об'єднатися, те, що ми повинні з вами йти одним фронтом, це однозначно.